Віктор Галасюк. Народився 28 серпня 1981 року у Дніпропетровську. Народний депутат України. Голова Комітету Верховної Ради України з питань промислової політики та підприємництва. Доброго вечора всім глядачам телекомпанії «Іра». З вами Тетяна Гончарова. В цій студії народний депутат України Віктор Галасюк. Будемо обговорювати медичну реформу, пенсійну реформу. Трохи зачепимо ситуацію з податками на металобрухт і ліс-кругляк. Були ви у нас кілька тижнів тому, говорили з вами про ліс-кругляк, частково намітили розмову про медичну реформу і, зокрема, обговорювали мито на металобрухт. І от цікаво, за два тижні ситуація вже частково змінилася, і ми можемо говорити щось нове. Так, і обговорити щось нове. Ми ж працюємо. Звичайно. Тому що бувають деякі питання, які зависають на кілька років в Верховній Раді. А ось тут, зокрема, медична реформа. І, зокрема, сьогодні в першому читанні Верховна Рада проголосувала за законопроект про державні фінансові гарантії надання медичних послуг та лікарських засобів. Я хочу нагадати слухачам, що загалом це три закони, але це основний, за який в першому читанні було проголосовано. Другий документ, він суто технічний, як нам сказала наш парламентський журналіст Ольга Шеремет, його провалили. Лишається ще третій, але, зокрема, вже знаємо, що держава гарантує безкоштовне надання екстреної медичної допомоги, первинної та паліативної. Між тим, також знаємо, що ця реформа і ці урядові законопроекти, вони надто суперечливі і вони викликають побоювання у українців. Які пункти яких законопроєктів бентежить особисто вас? Дуже важливе питання, тому що насправді медична реформа – одна з найважливіших реформ в країні. Так. Бо вона зачіпає кожного громадянина без виключення, незалежно від віку, незалежно від майнового стану і так далі. І я хочу звернути вашу увагу, я зараз розповім детально про зміст тієї медичної реформи, яка пропонується, але дуже характерна той спосіб, в який відбувалося протягування, я іншим словом не можу назвати, це в парламенті цієї так званої медичної реформи. Так званої, тому що насправді це є імітація і це є дуже серйозна загроза системі медицини і соціального забезпечення українців. Що відбулося? По суті, сьогодні в парламенті через фальсифікацію голосів, через кнопкодавство, через голосування карток тих депутатів, яких не було в залі, влада 227 голосами простягнула один з законів так званих про медичну реформу. І ви би бачили їх обличчя, як вони раділи, коли їм це вдалося. Я розповім, чого вони так раділи і чого не треба радіти українцям. А ми будемо зараз когось в ефірі продовжувати просто боротьбу. Можете сказати, що цього депутата не було, але кнопкодавили? Знаєте, там було 6 чи 7 народних депутатів, їх імена сьогодні оголошували. Думаю, що кожен може зайти, подивитися, це є в новинах. Але 6-7 – це невелике число. Це вирішальне абсолютне число, тому що 227 голосів звичайно, було віддано. Тобто, звичайно. Навіть якщо було два таких депутати, то ця реформа була б не прийнята. А так їх було 6 чи 7, тобто це значить, що це голосування повністю сфальсифіковане. Але давайте з самого початку. Коли ми говоримо взагалі про медичну реформу, ми у фракції Радикальної партії вважаємо, що такі життєстверджуючі, важливі системні рішення мають прийматися консенсусом. Тобто суспільство має розуміти предмет цієї реформи, це має обговорюватись, погоджуватись, має бути внутрішня підтримка. Чи не надто багато нюансів, щоб суспільство розуміло, що суспільство підписувалося під кожним моментом? Питання тут не може бути занадто багато нюансів. Тобто тут потрібне розуміння взагалі того, що планує зробити уряд. Якщо ми дивимося, ми проаналізували цей зміст пенсійної реформи, які вони пропонують, значить, сама медична реформа має відповідати трьом критеріям для того, щоб бути в інтересах українців. Да? Підвищувати якість медицини, підвищувати доступність медицини, тобто, щоб людина могла собі дозволити, да? І розширювати те коло осіб, які можуть собі взагалі дозволити медичне, не тільки обстеження, лікування і так далі. От ми бачимо, що по жодному з цих критеріїв медична реформа не відповідає, не проходить цей тест. От давайте по порядку. Давайте. Аргументи. Да? Значить, перше, я вже навіть не кажу про те, що вона протирічить 49 статті Конституції України, адже вона, хоча називається про фінансові гарантії і так далі в сфері медицини, але по суті вона такі гарантії ліквідує. Бо стаття 49 Конституції стверджує, що в державних і комунальних
соціальних закладах охорони здоров'я медична допомога надається безоплатно. Існуюча мережа таких закладів не може бути скорочена. Що ж ми бачимо в так званому пакеті медичної реформи? Що по хворобах, окрім паліативної допомоги, екстреної і якихось таких елементарних типу насмарка, так, запроваджується співфінансування пацієнтами і як знаєте, лікарів, так і медикаментів, зрозуміло. І це цікавий момент. Але що цікаво, співоплатний буде цей момент. Між тим, в законі не прописано, а скільки абсолютно ми будемо правильно платити. Абсолютно, і ось це мене особисто лякає. Якщо б нам сказали, будете платити 2 гривні чи 200 гривень, ми принаймні вже до чогось готувалися. Це правда. Але ми, в законопроєкті нічого немає. Ми якраз зараз до цього дійдемо. Але перший і найбільш один з найбільш вагомих аргументів – це те, що це, по-перше, протирічить Конституції. Хоча, насправді, це повністю відповідає тому меморандуму ганебному з МВФ, який підписала влада. Можна простежити їх курс дій. От я навіть собі зацитував. Да? Меморандум з МВФ стверджує, ми запровадимо глибокі всебічні реформи в галузі охорони здоров'я з метою підвищення ефективності видатків в цій сфері. Читає економія. Да? Чи ми, це допоможе суттєво скоротити надлишковий потенціал в лікарняному сегменті і покращити якість послуг. Тобто, а на можливо, першому ви місці... поясните, де взявся цей надлишковий потенціал? Розумієте, тобто вони просто такими словами, вони кажуть, що вони будуть скорочувати лікарів, вони будуть скорочувати лікарні. Це трактування, ваші особисто. Ну, так, вони так, можуть навпаки пояснити це як... Це життя. Наприклад, у Рівненській області плануються тільки 3 госпітальних округи. Це значить, що люди мають з'їжджатися за сотні кілометрів, щоб мати якісь собі медичне забезпечення. Ну, це нонсенс. Тому це перше. Друге, значить, в нас викликало подив, якнайменше, те, що ця медична реформа, вона розглядалася взагалі не профільним комітетом охорони здоров'я, а взагалі бюджетним комітетом, комітетом соцполітики. Да? Координатором робочої групи була не Ольга Богомолець, яка відповідає за медицину в Верховній Раді, а Сергій Березенко. Ну, тобто, але коли ми подивилися зміст реформи, нам стало зрозуміло, чому. Тому що її головне завдання було протягнути це і зробити контроль, через який буде систему, через яку будуть розподілятися 80-90 мільярдів гривень на рік, для того, щоб це було підконтрольне владі, і для того, щоб це працювало не на пацієнта, а на владу. От головна ідея... Тобто фраза ключова медичної реформи «гроші йдуть за пацієнтом», ви кажете, що... Абсолютно гроші йдуть не за пацієнтом, а за владою, так? Ви знаєте, виглядає так, що гроші йдуть не за пацієнтом, а за владою. До речі, ідея «гроші йдуть за пацієнтом» дуже добра. Але б ми хотіли побачити, по-перше, скільки коштів планується, щоб вони йшли за пацієнтом з державного бюджету, а скільки, так як ви правильно питали, і кожен українець питає, а скільки коштів треба буде пацієнту доплачувати самому. Причому ми хочемо побачити, яку частину витрат держава планує доплачувати на лікарів, на медикаменти, конкретному переліку хвороб. Сьогодні ми цього не бачимо. Тобто це абсолютно кіт в мішку. Ми хочемо побачити, наскільки і в яких населених пунктах скоротиться існуюча мережа медичних закладів. Вона абсолютно об'єктивно скоротиться, судячи з того змісту. Якою буде державна політика стосовно вже існуючих клінік, да? І державних, і муніципальних, ви і приватних, кажете, і нових. Ви зараз є представник радикальної партії, що ви хочете побачити, хоча голосування вже почалося. І ці законопроекти, так, хай вони протягуються. Розумієте, в тому і проблема. От я зараз просто вам поясню. Тобто, по суті справи, ця реформа – це пустишка. Тобто, кажуть, нікого не влаштовує сьогоднішній стан. Та, безумовно, нікого не влаштовує. Угу. Нас, фракцію Радикальної партії, так, як всіх громадян України. Але не можна цим аргументувати прийняття абсолютно ганебної, неопрацьованої реформи, яка робить тільки одне. Централізує контроль фінансових потоків в сфері медицини, створює новий орган влади, який буде називатись Національна служба здоров'я, який дозволять очолювати навіть людині без медичної освіти згідно цього закону. І цей закон пропонує надати уряду і оцій мега-структурі Національної служби здоров'я суперповноваження, визначати потреби населення в медзабезпеченні, розробляти тарифи на оплату медпослуг, визначати коефіцієнти покриття, визначати ті клініки, які зможуть отримувати фінансування. Тобто всього цього немає. Коли конкретні питання задаються пані Супрун, виконуючи обов'язки міністра, відповіді немає. Тобто немає реального, фактажного, професійного підходу, за яким би нам прийшли і показали. Дивіться, сьогодні ми знаходимося тут. Ця ситуація нас не влаштовує. Так. Ми хочемо прийти до нової моделі охорони здоров'я. Вона виглядає наступним чином. Там потрібно стільки лікарів, така зарплата, такі будуть витрати пацієнтів, такі хвороби будуть лікуватись безкоштовно, за ці треба платити і так далі, і так далі. Представники радикальної партії до цього моменту в свій якийсь спосіб підходили до виконувачки обов'язків міністра охорони здоров'я.
здоров'я і казали, поясніть нам, будь ласка, що ви пропонуєте? Ви маєте такі повноваження? Ну, по-перше, це безумовно не просто підходили, а відповідні депутатські запити і постійна робота. Але ви ж розумієте, що головне, що коли уряд вже вносить законопроект, то це значить, що уряд сформував свою позицію. Ми бачимо, так, що ця позиція, вона є абсолютно необґрунтована. Більш того, щодо самого підходу, от розумієте, якщо вже навіть взяти так, знаєте, на хлопський розум, якщо вже є в уряду така геніальна абсолютна модель медичної реформи, яку не розуміє Верховна Рада, не розуміє суспільство, да, всі бояться. Ну, що б треба було зробити? Треба було б зробити не абстрактну реформу зверху вниз, пустишку ламати через коліна, фальсифікувати у Верховній Раді і так далі. Треба було б зробити так, обрати одне місто, село чи госпітальний пілотний округ. Проект ви маєте втілити на увазі. Там, показати людям протягом одного чи двох років, показати, як це реально працює, показати перевагу, що в цій області це краще працює тепер, ніж інших. Тобто там, де реалізована реформа, там краще. Що б це дозволило? Це б дозволило їм, по-перше, побачити реальність, по-друге, навчитися на власних помилках, по-третє, узагальнити досвід, по-четверте, сформувати такий закон, який би містив абсолютну конкретику і показати громадянам України, що це для них не загроза, що це для них не просто перехід на платну медицину, так, легалізація, а це є нормальне рішення. Нічого цього немає. Тобто є експеримент на країні. Більш того, кожен громадянин сам собі розуміє, що сьогодні він може прийти в лікарню, десь там доплатити лікарю чи медсестрі там 200 гривень і отримати послуги, які йому необхідні, а з прийняттям цієї реформи він прийде, а йому скажуть, поки ти не прийдеш в касу, не заплатиш там, наприклад, 1000 чи 1500 гривень, то взагалі ні про що мова не йде, бо такий новий закон. Тобто цей новий закон, він передає на рівень Кабміну величезні повноваження, якими Кабмін зможе регулювати тарифи на медичні послуги, участь держави, яка може бути абсолютно мінімальною по багатьох хворобах. Тобто фактично вони цим законами, цією реформою, вони протирічать статті 49 Конституції. Не влаштовує така Конституція, так давайте робити тоді діалог з суспільством і обговорювати зміни, але не можна просто, знаєте, фіксувати оту ганебну ситуацію, яка є сьогодні, робити її ще гіршою і називати це реформою. Тобто це не реформа, це уявіть собі, що живуть... Давайте зараз, зачекайте, Вікторе, давайте зараз без метафор, тому що ви вже багато разів сказали мені, уявіть собі, я хочу, щоб ми взяли зараз, якщо ви зрозуміли дійсно деталі і ви критикуєте цю медичну реформу, взяли зараз людину, ви можете для себе обрати, яка захворіла на селі, чи людину, яка захворіла, як ви, в Києві, і ви приходите до сімейного лікаря, з яким до цього уклали контракт. І як воно далі буде працювати, от що б ви припустили? А раптом запрацює. В селі я навіть боюся уявити, який шлях ви будете проходити, якщо у вас немає автівки, а вам їхати кудись в лікарню госпітального округу за 120 кілометрів. І я тоді вас питаю, і що? І не кажіть, і не хочеться ні на себе приміряти, і нікому не побажаєш, бажаю всім тільки здоров'я. Але якщо уявити собі, що людина захворіла, і якщо після ви, проведення... Якщо ви, скажімо, народний депутат в розквіті сил, але... Ви знаєте, отут, до речі, теж дуже, дуже гарне питання, бо пропонуючи цю всю реформу так звану медицини, да, забувають про один факт, що, по суті, справи, та медицина, яка стосується високопосадовців, в тому числі там депутатів і так далі, це є така спеціальна клініка Феофанія, да, яка взагалі знаходиться поза системою охорони здоров'я. Да? Значить, я туди ніколи не звертався, слава Богу, і дай Бог, щоб ніколи не звертався. І вона живе абсолютно окремим життям. Так от її, наскільки я розумію, реформувати по цих нових правилах не будуть. Тобто вона, але ж вона буде знаходитися, ці нові правила. Вона там буде все знаходитися, оплатно, і вона буде знаходитися на, так як вона зараз є, Державне управління справами і так далі, а так, медичні заклади для простих людей, їх будуть реформувати. Так от навіть страшно собі уявити, що буде з тією людиною, яка має за сотні кілометрів подорожувати, шукати лікарню, бо згідно цієї реформи буде скорочення мережі лікарень. Не дай Бог, вона буде прийнята, на жаль, ми станемо свідками цього. Будуть скорочені лікарі, в першу чергу високоспеціалізовані, бо збільшиться, наскільки я розумію, потреба в сімейних лікарях, але, ну як, скажімо, спеціалізований там чи лор, чи офтальмолог, чи так далі, він може перекваліфікуватися в того сімейного лікаря, бо він є фаховий, глибокий спеціаліст в своїй сфері. Тому людина повинна буде витрачати гроші, час, а інколи це просто для неї буде неможливо доїхати кудись там за 100 кілометрів в той опорний пункт свого госпітального округу, який уряд визначає. Да? Значить, друге, людина приїде і вона побачить, що може та хвороба, яка в неї, вона може бути такою, що вона не підпадає під безкоштовний пакет. Ми бачимо, що під безкоштовний підпадає мізер, ви його назвали, це екстрена допомога, паліативна, не дай Бог, і так екстрені далі. Екстрені пологи, так. Тобто людина бачить, що вона має заплатити. Скільки
скільки вона має заплатити, буде визначати уряд. Скільки з того буде доплачувати держава, буде визначати уряд. Тобто це можуть бути такі цифри, які будуть абсолютно непосильні для громадянина. Якщо ти в касу не сплатив, добре, значить ти до лікаря просто не йдеш. Бо ти не йдеш, це закон, це все. Угу. Тобто в тебе обмежений доступ до медицини. До речі, в цьому сенсі дуже важливо. Вікторе, ви не вважаєте, що... Дозвольте, я завершу свою думку, що тут паралель абсолютно чітка з пенсійною реформою. Бо в умовах, коли в держави мало грошей, замість того, щоб знайти ті джерела, де можна ці гроші додатково взяти, я про це розповім окремо, да? Шукають, як можна економити на медицині, на пенсійній реформі і так далі. Через пенсійну реформу уряд, по суті, планує скоротити чисельність пенсіонерів, тобто зробити, щоб просто менше людей підпадало під отримання пенсії. На їх погляд, це вирішення проблеми. Через цю медичну реформу, так звану, на жаль, ми бачимо, що так само відбудеться скорочення доступу населення до медичного забезпечення. Це не є те, що потрібно країні. Це не є та модель, яка дозволить вирішити ті питання, про які я говорив: якість медицини, доступність медицини і наскільки широкий буде охват населення медичними послугами. Так. Тобто як еліта, ті, хто мають кошти, ті, хто можуть заплатити, вони і сьогодні йдуть в приватну клініку, платять по повній програмі, нема питань. Всі інші, поставити всіх інших людей в умови невизначеності, коли не зрозуміли переліки тих хвороб, які покриваються державним компенсацією частковою, які не покриваються, які взагалі не покриваються з бюджету жодної копійки. Сьогодні цих переліків немає. От в мене просте питання, да? Чому сьогодні не покласти на стіл всі три переліки? Безкоштовний повністю, часткова компенсація з тарифами, а також там, де немає компенсації. Я думаю, що вони це не роблять, тому що розуміють, що це викличе величезне соціальне збурення. Тобто тому, по суті, замість справжньої медичної реформи пропонують кота в мішку. Тобто кажуть, давайте, нас не влаштовує так, як зараз, давайте робити реформу, а далі побачимо. А що ми далі побачимо? Що заважає сьогодні вийти відверто, сказати суспільству, який є справжній план, якщо він є. А якщо він є, то впровадьте його пілотно в одному регіоні. Покажіть, що він успішний, що він працює. Узагальніть ці норми і зробіть у вигляді закону. А не тягніть, не ламайте парламент через колени, так як сьогодні в режимі фальсифікації, в режимі кнопкодавства тягнуть те, що не вигідно країні. Ви подивіться, будь-які інші закони, які вигідні країні і українцям, вони тягнуть так в парламенті з такими шаленими порушеннями. Час нам припиняти. Я нагадую, що сьогодні від першої особи в цій студії був Віктор Галасюк, голова комітету Верховної Ради України з питань промислової політики та підприємництва. Фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Лишайтеся з ЕРАЮ.